Запитання такі іноді різні. Іноді навіть людина не може якось їх, знаєте, оформити, те запитання. Не знає, як запитати. Ось пише жінка, що на нігтях, на нозі, нібито виникли папіломи. Що порадити? Ну, по-перше, на нігтях папілом немає. Я з своєї практики бачу, у людей може бути грибкове ураження пластинки нігтя. Може бути псоріатичне також. Коли ось даєш ліки від грибка на нігтях, ми даємо міцетан всередину, і оніхолік зовнішньо змащувати ніготь, і відростає нормальний здоровий ніготь, і більше ніколи там грибки не утворюються. Але ж чогось виникає, той грибок на нігтях. Найчастіше причиною буває хвора підшлункова залоза, цукровий діабет, порушення обміну речовин, порушення солевого обміну, навіть коли нирки працюють погано. Але коли грибок не виліковується або дуже туго йде, неефективно, додаємо ліки від псоріазу, і нігтєва тканина вирівнюється, стає нормальною. Тобто є навіть таке псоріатичне ураження нігтєвої пластинки. Ну, тут пишуть, що папіломи на нігтях взагалі дуже, дуже важко. Я такого ще не бачила в своєму житті. І що можна для того, аби нормалізувати зір. У нас є зоросан, санація зору. Зоросан всередину даємо вживати. І про зір промивати очі. Одна краплина в око два рази на день. І венозна сітка. Ну, якщо венозна сітка, то тут венолік. Щоб судини були нормальні, стінки їх були еластичні, а не цупкі, не такі, як скляні трубки. І, звичайно ж, консистенція крові налагоджується від веноліка, циркуляція крові. Кров нормальна, циркулює нормально, стінки судин еластичні, все проходить. Ті сині неприємні дуже прояви на ногах, особливо у жінок. Ну і буває, що порушення сітківки ока також даємо венолік. А якщо це капіляри, маленькі судини, даємо вазонорм. Таким чином приходять всі сітки на будь-якій ділянці, ну і в очах також. Нормалізується циркуляція крові, і очі бачать добре.